Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам велику добірку NZ воріт від моїх замовників. Від величезних воріт більше 5 метрів до невеличких воріт у контейнерах, воріт в гаражі. Прошу, дивіться до кінця, буде цікаво. Це моя розробка ще 15-го року. Хто не знає, будь ласка, подивіться. Приємного перегляду. Отакі ворота. Тягнуло. Це співають амортизатори, вони ще новенькі. От. Отак вони закриті. І тепер я що хотів ще сказати. Бачите, я поставив тут щітку 2,5 сантиметри. Вона набагато м'якша і товстіший ворс має, ніж сантиметрова. І краще прилягає до лутки. Бачите? І практично не тормозить. Вон, бачите, що чітко прижалося. І не тормозить при відкритті. Це дуже добре. Відкриваю. Ну, баланс тут гарно витриманий, бачите. Не хочуть самі йти доверху, трошки треба підштовхнути, тоді підуть. От. Отаким чином. Тут 3 на 2,30. Ворота такі. Тут ще будуть дороблятися гараж. Ну, ворота вже стоять. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Замовляємо, робимо замовлення. Закриваємо. А це перші ворота в Естонії, NZ-система, зроблені паном Тамбетом. Висота 2,3 метра, 2,6 метра ширина, обшиті деревом. Вони були зроблені на стапелі спочатку на виробництві, а потім перевезені у проєм, встановлені вже в гаражі. Як бачите, все чудово працює. Ворота утеплені, зараз працюють в ручному режимі. Якщо ви плануєте їх автоматизувати, це також робиться дуже легко. Вони зроблені, як бачите, на 4 важелях. Тут задіяні ще амортизатори та пружина. Це активні елементи, які потрібні для правильного функціонування воріт. Як завжди, перед будівництвом воріт я роблю комп'ютерну модель по ваших параметрах. Для розрахунку мені потрібні ось ці розміри. І особливо будьте уважні, коли даєте розміри притолоки. Це відстань від проєму до стелі. Бо це важливий параметр для того, щоб встановити ось ці роги, так звані. Чим більше у нас оця відстань, бачите, отут брати треба мінімальну, то тим легше працюють ворота, тим менше навантаження на пружину. Мінімальна відстань від краю проєму до стіни 12 сантиметрів. Це для того, щоб розмістити пружину і важіль. Є ще компактна система, ось така, да, тут всього 6 сантиметрів потрібно, але вона трошки складніша у виробництві. Як бачите, раніше я використовував шпильку для натяжного механізму. А зараз запропонували мої замовники використовувати просто кусок ланцюга і переключатись між ланками ланцюга і міняти натяг пружини. Це набагато зручніше і дешевше. Після того модельку перевіряю на те, як вона працює, чи все правильно складається, і відсилаю вже креслення до вас. Прошу, звертайтеся з задоволенням. Допоможу вам зробити ваші NZ-ворота. Дивимось далі. Ось приклад воріт від мого замовника Віктора. Ворота були зроблені дуже швидко. Відкриваю. І працюють зараз в ручному режимі. Собачка побігла. Так, дивимось далі. Доброе утро. Це перші ворота NZ-система в Ізраїлі. Ізраїль.
із задоволенням показую цю роботу пана Юрія. Він ще й класний майстер по дереву. Будете в Ізраїлі, завітайте. Щоб ви розуміли, ворота в Ізраїлі утеплюють ворота. Не для того, щоб холодно не було, а для того, щоб жара не проходила в гараж. З твоїми щоточками, які ти говорив, все як положено. Вверху, внизу, по бокам. Гараж як майстерня використовується. Гараж обшитий сендвіч-панелями. Вот вам еще доказательство, что это Израиль. Пожалуйста, флаг израилевский. Сейчас покажу изнутри, как это все работает. Это предупреждение, что внутри собачка живет. Вот это вход боковой в гараж. Ну, как тебе сказать, гараж. Можно сказать, что это винокурня. Вон стоит самогонный аппарат, брашка, напитки, ну и т.д. и т.п. Ну, есть электрическая машинка, называется гольф-кар. Вот. Ну, сейчас посмотрим, как работают ворота. Вот я открывашечку открываю. Вот, вверху у меня обыкновенный тальк, вот такой вот электрический, на Алиэкспресс, купленный за 3 копейки. Вот, я подхожу, беру вот эту вот штучку, нажимаю на нее, начинаем открывать ворота. Боюсь машину задеть. Ну, в общем, где-то вот так вот все это работает. Все работает изумительно. Покупки на Алиэкспресс. Ну, ты помнишь, тогда были проблемы с открытием вручную. Немножко тяжело открывалось. Зато сейчас никаких проблем. Давай, мирного неба вам. У нас война в самом разгаре. Ну, это то, что есть. А це, як бачите, ворота висотою 2,2 метра, ширина 3 метра від мого замовника Олександра з Харківської області. Ну, бросай, шути. Як бачите, навіть дитина може ворота ці закрити і відкрити. Я ручку ще зароблю. Це ворота ті, які ви мені прислали. Я зробив, слава Богу. Все вийшло, все хорошо, слава Богу. Дякую, короче, за цю систему, яку ви приложили мені. Зет, вот это. Вона работає, ну, можна сказати, ідеально. Це я ось відкрив і все. Буквально чуть-чуть так само. Мені треба буде пружинки ще підтягнути та саме це, щоб вони боярдували прогностів. І все, зараз це саме буде все на вічну роботу. І нам. Все соблюдено, все це саме, всі зазори, все працює, отлично. Всі оті штучки. Даже жінка може спокійно та сама цей закрити ворота. Вони не тяжело закриваються. Так що все. Дякую майстру Івану за надані відеоматеріали. Чудовий приклад співпраці з майстрами. Якщо ви десь поряд з містом Очаковим, будь ласка, звертайтесь. Добрий день. Це Сергій з міста Вінниці. От за кресленнями Олександра зробив ворота не дуже стандартного розміру, 5200 на 2,10. Приєм 2,20, але самі ворота чуть менші, щоб були зазори. От, і чудово працюють. Підключили також автоматику, можете бачити. Ну, все, включай.
Вот оно як працює. Закривання спав. Один раз. Впевнений, що робота Сергія Татанок, його дочки, заслуговує на ваш лайк. Покреслюванням підібрали амортизатори, від мебельної залишилися кріплення. Я не автомобільні брав, а мебельні. Встановили пружини, які Олександр надав по розрахунку. Гралися під автоматику, треба чуть слабше. Коли вручну відкривати, треба натягувати чуть сильніше. От, чуть-чуть видозміни в вкресленні, там потрібно було болти певні, я взяв шестигранними. І так зручніше закручувати, зажимати. Ще одне маленьке коротеньке відео з приводу профнастилу. І для того, щоб забирати шум з вулиці і не було тарабанення, от, можливо, буде так видно. Ущільнювач в епіцентрі купляв 30 метрів, щось було в районі 160 гривень. Чудово клеїться. Це було кінець грудня, мабуть. Я його клеїв до металу покрашеного. Доволі добре проклеювалося. От, по всьому периметру у нас влаштовано знизу. Потім буде в майбутньому ущільнювач нижній, коли буде зашитий гараж. І от чудова НЗ-система. Легко відкривалася без автоматики. Чуть-чуть накручувалися пружини. Буквально 15 сантиметрів. І вручну легко відкривалися. О, по центрі просто підходив ногою, впирався. І чуть-чуть ніби як м'яч футбольний, і пхнеш, і вони автоматично відкриваються в таке положення. Зараз настроєно на автоматику, послаблені пружини, бо автоматиці дуже важко з такою великою рамою пересилити пружини. Бачите, в такому положенні воно пробує давити вперед, так як там пластикова. Це би додам, що тут варто було б поставити цю штангу з мотором трошки нижче. Зараз кут завеликий, через що збільшене навантаження у момент, коли ворота мають закриватися. Зараз з вулиці покажемо, як воно виглядає, як воно закривається. Так, де наш пульт? Ось. Гантовська автоматика. Ось так. Легко настраюється. За 100 метрів у нас там з поворота буквально ми їдемо, нажали кнопочку, ворота вже відкрилися, і ми заїжджаємо собі. Чудово все, не потрібно виходити з машини, відкривати, закривати щось. Ось так воно у нас виглядає, відкривається. Все тихенько, чудово, ніде не тре. Взагалі фантастика. Бо знаю, як в ці влаштовуються рулетні ворота, коли вони відкриваються, тарабанить, дай Боже. Хоча їх там теж і змащують, якісь ущільнювачі ставлять, але воно коштує теж чималих грошей. А так можете зблизька послухати, наскільки тихенько воно працює. От. Отака ця здорова в нас брама. Я навіть не вірив, що в нас система буде з пружинами якось працювати, що ми можливо могли відкрити. Бо без пружин дуже важко було піднімати таку раму. Але з пружинами, з амортизаторами воно чудово вирівноважується по розрахункам Олександра. І дуже-дуже мені подобається так. Вийшло. І машина, як ви бачили, в нас гараж на дві машини. Він чуть-чуть менший, чим би хотілося б, щоб було б зручно відкривати з обох сторін машини. Але, в принципі, 6 метрів
як ви бачите, для маленького гольфа і для шикарної машинки Chevrolet Malibu місця достатньо. Плюс, коли ми заходимо всередину, ви бачите, до брами в нас ще хватає місця. Нічого не заважає ні при в'їзді машини, ні при виїзді. У нас, як ви бачите, все чудово. З рахунки чудові. Олександр це все швидко, з досвіду, знаючи багато нюансів, вам розрахує. І ви зможете сконструювати теж чудову систему. Дуже все шикарно. Якби самопально якось би вирішувати, де встановлювати кожен елемент, я не знаю, вже потрібно було б 200, а то й більше помилок робити, виправляти, приварювати, відрізати. Як ви бачите, жодного якогось навару. Де розрахували місце встановлення, там і приварили, більше ніде нічого. Лише одні були проблеми з влаштуванням амортизатора, так як в мене вже був один. От, ви бачите, одне місце я пробував, і воно встановлювалось тут. І пробували гратися, але так як амортизатор був потужний, на 1500 ньютонів, ми взагалі не могли передавити раму донизу. Воно як її відпружинювало, тобто ми пробували відкривати, воно вистрелювало дуже сильно. Вистрелювало, так відкривалося, а закрити ми вже не могли. Тобто підпирали раму, скручували його, знімали. Потім я замовив цей автомобільний з достатнім вильотом. І от воно чудово все стало, чудово все працює. Що в ручному режимі, що з автоматикою. І дуже чудово розраховані відстані, де воно встановлюється без ніяких перекосів. Ви бачите, як пружини бовтаються з іншої сторони теж. Вони послаблені, тому що в нас автоматика робить для ручного режиму. Їх потрібно підтягнути. Тут у нас шпилечка є. І ми шпилечкою, болтом собі накручуємо сильніше, слабше. Щоб вручну таке щось розрахувати і зробити, це потрібно, по-перше, досвід, а по-інше, дуже добрі знання в розрахунках динамічних цих навантажень, кріплення, де влаштувати вісі, де проводити. Це не дуже так-то і легко. А самому пробувати щось таке зробити без розрахунків Олександра, це буде багато помилок, ви зіпсуєте металу багато, і воно того не вартує. Так що ось так. Сергію, привіт! Дуже дякую за такий класний огляд своїх воріт. Вдячний за теплі слова в мій бік, за розрахунки. Так, я завжди стараюсь робити свою роботу правильно, так, щоб замовники були задоволені. Якщо вам сподобалась моя робота, не забуваємо тиснути лайки, підписуватися на канал і робити замовлення. Я буду радий допомогти вам зробити ваші ворота. Звертайтесь. А ну, іди піднімай. За вашу цю велику добірку останніми ворітьми від Олега з Волині. І знову відео з дітьми. Це приємно. Мені так.